І все нормально. У нас в гостях Святослав Вакарчук. Це наш перше інтерв'ю наживо. Як ми бачимо, у нас вже йде 5 чи 7 хвилин змістовна розмова. Дуже, да, чудесна, змістовна розмова. Так, от, повторіть, як ваше здоров'я, як ви бережетеся і що ви робите? Якщо ти вже перейшов знов на ви? Я от зі страху вже перейшов на ви, тому що воно якось не запускається. От Ясно, краще. зрозумів, на ти не запускається. Давайте на Ну, ти не по-перше, запустило, і зараз на ви спробуємо, а там повернуся. я стараюся користуватися правилами карантину. До них відношусь дуже серйозно. Насправді вони потрібні і для того, щоб вберегти самих себе і своїх близьких, і для того, щоб вберегти тих, хто є в групі ризику, хворих і старших людей, і великою мірою для того, щоб цю хвилю епідемії, яка насправді є невідворотна, бо епідемія є епідемія, нікуди від неї не дінешся, але щоб цю хвилю зробити якомога більш пологою, тому що ми бачимо, як в тих країнах, які неправильно підійшли з самого початку до цієї хвороби, що відбувається зараз, переповнені лікарні, не справляються система охорони здоров'я. В нашій країні, де в принципі інституції, м'яко кажучи, працюють так, кульгають на ногу. Нам важливо зробити все самим громадянам, щоб ця хвиля епідемії була якомога меншою, принаймні перша. Щоб ми призвичаїлися до цих нових умов, в першу чергу наша система охорони здоров'я, лікарі, всі, хто обслуговують, та й економіка теж, але про це можемо поговорити пізніше. Поговоримо пізніше. Взагалі, як бути народним депутатом у таких умовах? Як ти виконуєш свої, ну, якби робочі функції? Ну, тут є декілька речей. По-перше, безумовно, карантин з одного боку і 400 з чимось людей в одному приміщенні з іншого боку, речі несумісні. З другого боку, форс-мажор є форс-мажор, і безумовно, Верховна Рада мусить функціонувати в таких умовах. Тому зараз ми всі шукаємо рішення скажімо так, менш безпечних, але абсолютно легітимних і регламентних, як все-таки за засобах захисту індивідуального в сесійній залі Верховної Ради, так і до екзотичних, таких як двір Верховної Ради та навіть стадіон. На що я завжди жартую, стадіон так стадіон. От тому те, що стосується пленарних засідань. Що стосується комітетських засідань, то тут взагалі справа відбувається по-різному, тому що деякі комітети, наприклад, комітет мого колеги і друга Сергія Рахманіна, працював і працює офлайні, зустрічається, тому що їм потрібно займатися державним замовленням оборонним, і це дуже важливо. А наш комітет, чомусь голова комітету, він поки що не знайшов легального способу нас зібрати. Сподіваюся, що ми все-таки якомога швидше зберемося, не знаю, можливо, в дворі, або в якомусь іншому місці і почнемо виконувати наші функції. Треба працювати. Однак, крім формальної роботи комітетів і, власне, залу, відбувається, можливо, невидима для людей, але дуже важлива робота. Зараз всі активно працюють над тим, щоб, по-перше, виправити і зробити, поставити на людський вигляд той проект змін до бюджету, який ми зараз побачили, тому що те, що ми побачили, навіть страшно коментувати, якщо чесно. Я можу А прокоментувати, але прокоментуй, це. бо я ж ми не зовсім в курсі. Розкажи, що там власне в бюджеті? Я думаю, Я вже на що ти перейшов, ну вже нормально. культурних слів мало. Культурних слів мало. Насправді, я приведу тільки один факт. Зрозуміло, що зміни до бюджету потрібні для того, щоб, по-перше, переглянути економічний прогноз. Зрозуміло, що буде серйозна рецесія економічна, і ми тих доходів бюджету, які мали би мати, не будемо мати. І зрозуміло, що треба направити більше грошей на охорону здоров'я і, власне, на боротьбу з епідемією. Це зрозуміло. Але не ціною того, щоб цілі галузі, дуже важливі стратегічні галузі, обезкровлювати. Як, наприклад, галузь культури, креативні галузі і мистецтва. Ну, послухайте, в тому проєкті бюджету фактично таке враження, що культура в нас в країні не існує. Так. Я можу надати вам декілька, тобі надати багато інших прикладів. Зараз якраз створена робоча група, до якої входить представники різних політичних сил, зокрема, входить наш економіст і фінансист Володимир Цабель, який раніше працював в McKinsey, який я вважаю, мабуть,
найкращий або один з найкращих фінансистів, яких я бачив в своєму житті. Він взявся за роботу, він намалював свій план, як це має бути. Сподіваюсь, що до його фахових порад дослухається, і зараз все-таки робоча група працює. Інша робоча група працює над законом, який потрібен зараз, ще один закон, ну, назвемо так, у боротьбі з наслідками коронавірусу і економічних, я би сказав, стимулювання української економіки в нових умовах. Mm-hmm. Тобто тут конструктивна робота проводиться. Безумовно, йдуть і інші важливі переговори, зокрема, як все-таки зробити так, щоб ми отримали зараз так необхідне зараз фінансування від Міжнародного валютного фонду. Бо давайте будемо відверті, без цього фінансування Україна зараз, ну, м'яко кажучи, не пройде цю ситуацію. От. І нам потрібно до цього дуже серйозно віднестись. Вже відомо, до речі, коли... Багато різних онлайн, в основному онлайн розмови, безумовно, uh-huh. таким самим чином по Zoom, але й багато офлайнових розмов, які відбуваються постійно і які є дуже важливими. Я би сказав, зараз, ну, дуже важливо, щоб весь український політикум, незалежно від політичних партій, поглядів, відклав всі справи такі, знаєш, я це називаю, пішов на політичний карантин. Uh-huh. І всі такі важливі речі відклав в сторону, справді дуже чітко, фахово і об'єднуючи приймав би такі закони і взагалі робив би ті міри, які зараз важливі, то щоб, ну, держава втрималась в цих дуже непростих умовах. Скажи, ти знаєш, коли буде засідання Ради? Бо ми от дотепер не можемо дізнатися. Насправді цього ще не знає ніхто. Є різні версії, але я стараюсь, знаєш, я не з тих, хто любить давати там якісь інсайти, зливати щось або говорити наперед. Якщо б я знав чітку інформацію, я б сказав, ніхто її не знає, тому що насправді ще не створений формальний порядок денний. Президент подасть цей порядок денний як ініціатор скликання позачергової сесії. Зараз зрозуміло, що в порядку денному і зміни до бюджету, і закон, який дозволить змінити певні правила гри в економіці сьогодні. І в першу чергу ми говоримо про малий і середній бізнес, який страшно потерпає, да? І щось нам потрібно всім робити, єднатись. І безумовно, пакет тих законів, які стоять зараз на шляху до отримання грошей від МВФ і інших фінансових установ, які нам дуже потрібні. Тобто все це на кону. Як тільки ми будемо мати ясність, безумовно, голови фракції в такій віртуальній або реальній погоджувальній раді з головою Верховної Ради визначиться з днем, коли це буде. Сподіваюся, що це буде якомога швидше. Ну, а дивись, там дуже ж багато депутатів, ну, вже декілька депутатів захворіли на коронавірус. Вам все-таки треба наживо зустрітися, не віртуально, а саме Конституція передбачає, що наживо. Так, безумовно. Ми категорично проти всяких віртуальних зустрічей при всій повазі до безпеки. Знаєш, я хочу сказати, медики ризикують своїми життями і здоров'ям. Військові ризикують на передовій своїм життям. Безумовно, ми не можемо легковажити правилами карантину. Але ради держави ми повинні зібратися і працювати. Ми можемо знайти безпечні способи і засоби індивідуального захисту. Якщо потрібно, якщо це буде двір Верховної Ради, то можна забезпечити якось так, ну, щоб ми все-таки були в мінімальному контакті. Але всі ми маємо розуміти, що від нас залежить доля держави. І ставити з одного боку, безумовно, без легковаження і дотримування справ безпеки, але ми маємо йти вперед і працювати для людей. Це не може бути для Верховної Ради народних депутатів, які є, ну, давайте скажемо так, вони є лідерами держави, які ведуть державу вперед в складних умовах. Вони не можуть сказати, знаєте, як епідемія, я не прийду. У мене запитання. Дозволь, я закінчу запитання. Ти особисто не боїшся контактувати зі своїми колегами? Ну, тобто, реально, багато хто ж контактував. Я набагато більше боюся того, що держава зараз може втратити момент, не прийняти відповідних законів, і в якийсь момент ми будемо здорові, але держава буде розвалюватись по швам, і економіка впаде, і в нас людей не буде що їсти в буквальному сенсі. От цього я боюсь більше. Скажи мені, а вчора ж Зеленський збирав голів фракції у себе, і я знаю, що ти так само з ним зустрічався вчора. Розкажи трошки про цю зустріч. Про що ви вчора з президентом говорили, як вона відбувалася? Я би
Як правило, я волію не розкривати такі зустрічі, якщо вони не є публічними. Зустріч, як правило, такого плану стосується власне порядку денного і то, які закони будуть прийматися, точки зору тих чи інших політичних сил чи позицій з приводу тих чи інших законів. Але кожен раз, коли ми зустрічаємося з президентом, я використовую цей час, щоб постійно нагадувати про те, що не можна іти по шляху домовляння з маріонетками Кремля і придумувати різні незрозумілі формати в рамках Мінського домовленості. Тобто фактично питання переговорів в рамках Мінського формату і альтернативи цьому Мінському формату завжди це левова частина наших розмов, навіть коли ініційована розмова стосується чогось іншого. Тому що для мене це ключове питання, це те питання, в чому ми, як я бачу, розходимося з командою президента, і я маю завжди на меті і стараюся донести абсолютно щиро, відверто свою точку зору і пояснити, чому ми чому ми думаємо інакше. Але разом з тим ми обговорювали, власне, ті речі, про які я говорив тільки що. А це була зустріч тет-а-тет, чи ви все-таки зібралися всі разом? Ні, дивіться, формати бувають різні. Вчора який був формат? Президент зустрічається з кожною з фракцій окремо. А, він з кожним окремо зустрічався, так? Да? Я почув. Такий формат. А Єрмак там був? Я думаю, що всі деталі цієї розмови я би хотів залишити при собі, а якщо ці деталі будуть важливими для держави, я обов'язково їх повідомлю. Окей, добре. Я просто хочу зрозуміти, знаєш, от саме твоє ставлення зараз до президента. Тому що коли Зеленський був коміком, він дуже багато про тебе жартував. Оці жарти тобі з ним не заважають нормально спілкуватися? Тобто в тебе немає якогось... Я, чесно кажучи, такої... не дивився цих жартів, ніколи не бачив, тому, мабуть, не заважають. Я думаю, тобі передавали, переказували ці жарти. Абсолютно. Я до цього відношусь, Так, ти пропав. Зараз я вже вернувся. У мене може скоро сісти телефон, я сподіваюся, ми встигнемо поговорити. Я до них відношусь завжди дуже по-філософськи. Взагалі задача коміка жартувати, а задача лідера держави – керувати державою. В тебе з ним взагалі нормальні відносини? От чисто людські, на людському рівні? Я зіма людьми на землі, якщо так можна сказати, будувати нормальні людські стосунки, тому що я вважаю, що всі люди мають один до одного по-людськи з самого початку відноситися з теплом, з повагою. Так мене вчили батьки. Тому я, в принципі, стараюсь, я не тримаю ніколи камінь за пазухою, і зрештою в мене немає людей, яких би я назвав своїми ворогами. Я вважаю, що до людей треба відноситися завжди з теплом. А безумовно, є розбіжності, безумовно, є речі, які я ніколи не буду терпіти, і безумовно, є речі, які я як політик буду відстоювати. І я говорю про них завжди відверто, і президенту в очі, і будь-кому. Я би говорив, це не залежить від того, хто напроти мене, чи журналіст Української правди, чи президент, чи колега мій по партії, чи фракції, чи політичний опонент. Я також стараюсь не переходити на особистості ні з ким і не ображати інших людей. Я бачу, як це негарно і як неприємно виглядає, коли багато хто з українських політиків або так званих політичних експертів, або політичних гравців, які самі себе називають політиками, коли вони переходять на особистості і починають виливати, відра лайна один до одного. Це виглядає, як мінімум це нічого не дає, а як максимум це просто зменшує результативність будь-якої роботи. Потрібно, справді, мені здається, моє життя, за якийсь час мого життя я зрозумів, що чим більше ти позитивом і щирим бажанням наповнюєш своє життя, тим легше тобі досягнути того результату, який ти хочеш. Давай трошки про голос поговоримо. У вас нещодавно, не так давно, десь місяць тому, змінилося керівництво партії, тепер керівник партії – це Кіра Рудик. Скажи мені, будь ласка, чому так сталося? Чому ти більше не голова партії? Чому ти для себе прийняв таке рішення? По-перше, я хотів би почати з того, що коли партія «Голос» була тільки створена, то я теж не був головою партії. А головою партії була тоді Юлія Клименко, і після виборів я став головою партії. Будемо вважати, що це планова ротація, оскільки ми з самого початку казали, що це не партія лідерського типу, а партія різних людей. І в тому числі Кіра, як, мабуть, один з найбільш фахових управлінців в нашій команді,
найкраще справиться з тими викликами, які стоять власне перед головою партії з точки зору керування людьми, розбудови осередків, менедження, ну, знаєш, різних таких кризових ситуацій. Тобто вона в цьому сенсі, ну, на своєму місці, і я дуже тішуся, що так сталося, і що всі з розумінням сприйняли таку ідею. По-друге, це звільняє мені, що називається, руки і час, тому що я більше часу можу зосереджуватись, власне, на політиці. Тому що саме спочатку я казав, що моє завдання – привести нових людей в політику, а також надихати їх і об'єднувати. От зараз в мене набагато більше часу для цього, тому що офісна робота, ну, скажімо так, в мене вона не забирає більше зараз навантажень, і я можу, власне, займатися політикою, зустрічами з людьми, зустрічами з виборцями, створенням певних, не знаю, коаліцій, якщо можна так сказати, власне, тим, чим мені цікаво займатися, і тим, що я найкраще можу робити. Ну і третє, це теж дуже важливо, я завжди, ти знаєш мене давно, я так багато слідкуєш за мною, я завжди любив особливий формат. Це стосується як музики, в якій ми завжди займали окрему свою позицію, так і політики. Тому я і називаю це особливим форматом Святослава Вакарчука. Він не є традиційним для української політики, але я вважаю, що він є традиційним для нормальної політики, яка панує на Заході, коли є, ну, певне обличчя політичної сили, яке, ну, поступово, ну, скажімо так, обличчя стає не одним обличчям, а багатьма обличчями. Моя задача зробити так, щоб якомога швидше партія «Голос» асоціювалася не тільки зі Святославом Вакарчуком, а з різними людьми. З Кірою Рудик, з Сергієм Рахманіним, з Ярославом Железняком, з Ярославом Юрчишином, Інною Сун, іншими. Я їх можу називати і не тільки депутатами. Тому що це люди дуже достойні, дуже фахові. Кожен з них набагато більш фаховий в своїх галузях, ніж я. І я цим пишаюсь і думаю, що це, власне, і є правильно. Бо це є успіх великої команди, коли навколо лідера збираються ті, хто добре розбирається в тих речах, в яких об'єктивно, ну, не зможе одна людина розібратися. Тому мені здається, що все йде по плану, і це відповідає тим викликам, які зараз мають бути перед нашою партією. Ну дивися, ну дуже багато хто це сприйняв як, власне, таку підготовку того, що ти йдеш з політики. Що ти можеш на це сказати? Адекватних людей сприйняли все правильно. Я розумію, що є завжди, ну, і свідомо, і несвідомо, я би сказав, використання таких ситуацій. Щоб Святослав не зробив, завжди хтось знайдеться, хто використає це проти нас. Проти нас взагалі зараз дуже активізувалася політична боротьба, причому з різних таборів, здавалось би, від ворогів з різних, від спільних, від, скажімо так, багато хто, хто вважає один одного ворогами, раптом об'єднується в тому, щоб нападати на голос. Це, очевидно, показує, що ми робимо все правильно. Тому що ми свідомо відстоюємо свою позицію. Перше, це на державницькому рівні незалежність, суверенітет України, європейський шлях. Друге, непримирима боротьба з корупцією. Третє, чесні і прозорі правила гри. Четверте, інституції важливіші, ніж конкретні люди. Оці речі, вони насправді не дуже зручні багатьом старим політичним силам, новим обличчям часто, які, за якими нічого не стоїть. А от ми йдемо своїм шляхом і будемо йти, і я думаю, що доб'ємося успіху рано чи пізно. Дозволь, я все-таки повторю своє запитання попереднє, ти частково на нього дав відповідь, але все-таки чому зараз саме, ну, в чому була потреба все-таки, щоб помінялось керівництво? Ну, дивись. Ти ж міг пізніше це зробити. Ну, по-перше, я ще раз кажу, по-перше, зараз прийшов, ну, пройшов час, півроку в парламенті, ми трошки набули певного досвіду, ми зрозуміли, які речі ми робили неправильно, які речі робили правильно. І, скажімо так, оптимізували нашу діяльність для того, щоб вона була якомога більш ефективною зараз. І я думаю, що вже люди це бачать і помічають, і думаю, що далі буде більше. Просто, ну, ти кажеш, що тобі значно більше часу треба для зустрічей з людьми, для того, щоб формувати команду. Але ти ж міг як лідер партії так само цим займатися? Я зараз і є лідер партії і займаюся цим. Як ти лідер Але партії? Але тепер в мене менше часу займає офісна робота. І плюс Кіра, яка керувала колективами в тисячу і більше людей, яка, власне, створювала з маленьких великі команди, які працювали як годинник, має в цьому об'єктивно більше досвіду. Якщо вона може це зробити краще, ну, то прекрасно, ну, для цього і є команда, щоб кожен був на своєму місці. Пам'ятаєш фільм
один із цих друзів Оушена. Да? Погано коли, пам'ятаю, да, але був такий. Та. Коли вони кожен робили те, що вміє хтось найкраще. Ідея моя, а робить кожен те, що може найкраще. І разом, сподіваюся, ми дійдемо до спільної мети. Скажи мені, от щоб вже закінчити політичні запитання, Сергій Притула, він дуже активно був на початку, коли партія тільки запускалася і йшла на вибори, а де він зараз пропав? Тому що він взагалі, я бачу, варіати, якісь свої ютуб-шоу. Він зараз бере якусь участь у партії взагалі, у житті партії? Безумовно, Сергій Притула залишається членом політради партії «Голос». І безумовно, по можливості, він долучається до тих чи інших ініціатив, і ну, він багато радить, і тобто він абсолютно є частиною нашої команди. Mm-hmm. Безумовно, він менше часу зараз на це тратить, тому що об'єктивно він не є народним депутатом. Його основне завдання і основна робота залишається, ну, бути там, скажімо, відомою публічною особистістю, тим, ким він є. Він дуже багато допомагає зараз, я бачу, в тому числі, як волонтер в боротьбі з епідемією коронавірусу, як він раніше це ще робив і продовжує робити на нашим хлопцям на фронті допомагати. Тобто він є, нікуди не зник. Про формат співпраці, таку якоїсь чи там політичної взаємодії, я думаю, далі будемо говорити і побачимо. Ну, просто пам'ятаєш, були хтось вкидав соціологічні дослідження ще восени, і його міряли якби мерський рейтинг. І він був в трійці лідерів. Чи він на місцеві вибори готується йти від вас? Я думаю, що питання про місцеві вибори треба буде задавати тоді, коли, власне, будуть місцеві вибори. Мені здається, що зараз, Рома, при всій повазі, розуміючи, що ти політичний журналіст, але тобі відповім досить різко. Бо зараз точно не час говорити про місцеві вибори, коли нам треба всім врятувати країну і від епідемії, і від наслідків економічної. Зараз не час говорити про вибори. Тоді перейдемо, як не дивно, до трошки приємніших запитань для тебе про музику, тому що під час останнього... Мене насправді питання про політику дуже цікаві і приємні, тому що це важливо. Це зараз те, що потрібно робити, потрібно всім об'єднуватися і шукати політичні рішення, які рухають країну вперед. Наприклад, я хочу тобі дати два приклади, давай. Ну, повертаючись до політики. От ми зараз ввели карантин. Карантин, безумовно, дуже потрібен, бо він береже людське життя, а головне... зменшує, як я вже казав, хвилю першої епідемії і нагрузку на систему охорони здоров'я. Але інший наслідок карантину – це сповільнення, а деколи й зупинка цілих економічних галузей. От, наприклад, взяти таку можна галузь... Можна я переб'ю? А ти, до речі, підтримуєш надзвичайний стан, якщо будуть вводити? Безумовно, ми висловились чітко. Ми вважаємо, що сьогодні, на даний момент, в уряду є всі можливі важелі механізми контролювати ситуацію, в тому числі для певних жорстких рішень. Ці важелі є і в Кабміну, і в конкретних міністерств профільних. Важливо, щоб вони не користувались правильно, бо навіть тими повноваженнями, що вони є, у них вони толком не можуть скористуватися. І деякі рішення викликають, чесно кажучи, подив, коли ми з одного боку обмежуємо рух, обмежуємо можливість, наприклад, користуватись людям транспортом, наприклад, спочатку метро, але не закриваємо маршрутки, а люди ходять на роботу. І ви бачили перші дні, що відбувається транспортні колапси. Тому моя порада уряду дуже проста. Це ваша відповідальність не просто точково реагувати на виклики, а створювати стратегію. Стратегія – це не просто гарне слово, а це бачення того, куди і як ви хочете дойти, вміти взяти відповідальність на це бачення, розказати всім покроково, що має відбуватись, і відповідно до того використовувати важелі механізми. Це стосується і Міністерства охорони здоров'я, і в тому числі, в першу чергу, як ми тестуємо людей, як ми готуємо лікарні, як ми допомагаємо лікарям, як ми контролюємо розповсюдження епідемії. Це стосується і місцевої влади. Це стосується взаємодії Кабміну місцевої влади, це стосується обмеження і карантину, це стосується закриття кордонів або призупинки, або руху через кордонів, це стосується евакуації наших людей і багато-багато інших речей. Дозвольте це не може бути, це не може кожен робити окремо. Це має бути чітка, спланована програма, яка би мала бути розказана людям простими словами, і люди мають це зрозуміти. Насправді, люди, я хочу сказати, можна я тебе перебив? Достатньо, я дивлюся по вулиці, я рідко ходжу по вулиці, але коли я бачу, ну люди так чи інакше стараються,
дотримуватись цих правил, принаймні в Києві. Так. От, і коли ти дивишся на це, то ти розумієш, що люди пішли на заклик влади, але і влада має піти на заклик людей допомогти їм. Ресторани не працюють, багато інших малих і середніх бізнесів не працюють, магазини закриті, людям же ж потрібно якось, ну, годувати себе. І для цього потрібен чіткий план, для цього потрібна консолідація всіх, для цього потрібні, зрозуміло, нові, так чи інакше, податкові пільги, але обережні, тому що якщо ми взагалі перестанемо платити податки, то нам не буде з чого будувати державу. Для цього потрібно всім проявити свідомість, наприклад, орендарям, зрозуміти, що не можуть ті, хто не операційно не працюють, платити оренду, а орендодавцям розуміти, що якщо вони все-таки якось працюють, то вони щось мусять платити орендарям, тому що інакше ті не зможуть функціонувати, і так далі, і так далі. Тобто це час для взаєморозуміння, взаємопідтримки і взаємодопомоги. Кожен допомагає, чи може. Хто грошима? Той, хто не має грошей, там, і не може виділити гроші, як я, там, на підтримку, не знаю, на закупівлю матеріалів, чи там апаратів штучного дихання, допомагає якимось, не знаю, своїми контактами, хтось допомагає, не знаю, тим, що на своїх фабриках так чи інакше шиє захисні костюми, як Ярослав Рущишин наш у Львові. Тобто ми маємо зараз об'єднувати зусилля, і це дуже важливо, щоб, знаєш, це може неприємні питання, але це важливі питання. Без цих речей не буде музики, мистецтва, майбутнього, хороших зарплат і так далі. Ти все правильно кажеш, але чи ти вчора це сказав президенту? Безумовно, про це я говорю з президентом в тому числі. А. І я знаходжу кожен, щоб донести кожній урядовій особі нашу точку зору. Позиція голосу завжди була насправді дуже проста. Ми розуміємо, що президент і його успіх – це успіх всієї країни. І безумовно, якщо він буде робити правильні кроки, ми будемо його підтримувати. Святослав, але мовчати, коли вони роблять неправильні речі, ми не збираємось. Ми не є та політична сила, як деякі цинічні політичні сили, особливо з досвідом, які використовують кожен промах нової команди, щоб набирати собі бали і очки. Це цинізм, і особливо в час епідемії такого робити не можна. Але сидіти і дивитися, як вони, ну, приймають абсолютно непродумані, а деколи, вибач за слово, я би сказав, навіть дурні рішення, ми не будемо, і ми будемо про них голосно кричати. Тому що деколи ці рішення ще в кінці кінців небезпечні і згублені для держави, як, наприклад, створення цієї абсолютно незрозумілої координаційної ради. Ми зробимо все, щоб вона абсолютно не мала жодного, ну, практичного продовження, тому що це дуже небезпечна річ. І так багато інших речей. Разом з тим, Рома, разом з тим ми, наприклад, абсолютно щиро кажемо, що в нас є круті спеціалісти, наші спеціалісти, я вважаю, професіонали найкращі в Верховній Раді, і вони готові допомагати зараз і уряду по бюджету, і якимось, ну, напрацюванням і так далі. Лиш би їх слухали. Дозволь мені сказати, нарешті, да, я скажу. Послухайте, зроблять по-своєму. Скажи мені, будь ласка, а ви готові своїх депутатів делегувати в уряд? Щоб Весь вони розділяли етапі, щоб цю власну відповідальність вони розділяли. Ну, тому що легко говорити, що робити, а треба щось робити. Ще раз, я хочу сказати, що в нас є монобільшість, так. Вона є абсолютно, ну, це є конституційна більшість, на ній є повна відповідальність за уряд, вони його вибирають. Більше того, ти пам'ятаєш, як ми протестували проти такого пакетного голосування за уряд. Пам'ятаю, вони так. Це не послухали, нас зробили. Тепер вони розхльобують це. Тепер ми бачимо, що деякі міністри просто не справляються зі своїми обов'язками. І, вибач, але ми попереджали, що так не можна робити. Це їхня відповідальність, їхня більшість. Нехай вони несуть цю відповідальність політично далі. І народ дасть цьому оцінку. А от уже фахово ми готові допомагати і допомагаємо. І сьогодні Верховна Рада дуже консолідовано працює. Всі політичні сили в робочій групі, в яку входить наш Ярослав Железняк, конструктивно напрацьовують нові законопроекти для подолання наслідків епідемії, боротьби з коронавірусом, в тому числі економічні. Це відбувається і це робиться. Але важливо, щоб це не було тільки на рівні Верховної Ради, а щоб уряд мав взаємодію з Верховною Радою, а не вважав, що Верховна Рада тільки має натиснути кнопки і їх призначити, а далі вони будуть робити, що хочуть. Так не буде. А уряд якось, до речі, з вами комунікує?
то уряд хай з вами тоді самі комунікує? повністю віднесуть цю відповідальність. Уряд з вами комунікує зараз? Я скажу так відверто, мені про факти ще такої комунікації на цьому етапі невідомо, але я сподіваюся, що вона з'явиться якомога швидше. І ми наполягаємо на цьому. За яких умов голос може бути в уряді? Давай так. Я думаю, що зараз, ще раз кажу, ти задаєш питання, які абсолютно політизовані. А я вважаю, що зараз треба зосередитись на тому, що хто може зробити. В нас є коаліція, яка відповідає за уряд, Окей. Це питання зараз до неї. Давай, ну, перейдемо Давай, до тих добре. інших Окей. питань. Дозволь мені запитати все-таки про музику, тому що останнього разу, коли ми з тобою... Я в результаті розлив на килим чай тільки що. Це не я, це ти. Чим Океан Ельзи зараз займається? Ти казав під час нашого останнього інтерв'ю, що ви готуєте новий альбом. Ви так, зараз... і продовжуєте. Ви зараз його записуєтеся? Це продовжується, він записується в такому спокійному режимі вже не перший місяць. Угу. У нас вже є дуже багато пісень, деякі з них вже буквально записані. І як я і сказав, коли ми говорили тоді на виборах, я говорив відверто, що я завжди буду займатися музикою, тому що це дуже важлива для мене справа, це я, власне, це є частина мене. І я щасливий, що в мене є час цим займатися, поскільки я можу це собі дозволити. Займаємося ми цим частково дистанційно, частково не порушуючи карантин, приходячи в студію по одному, по двоє, і потрішки записуємо одну за другою. Я думаю, що зараз час, що називається, розкидати каміння, а час його збирати буде тоді, коли ми всі здорові, переборемо цей виклик, який стоїть перед нами, і будемо готові випустити цими емоціями, ділитися з людьми. А поки що в мене в планах насправді є інша музична ідея, і я про Розкажи. Все говорити зараз не буду, але найближчим часом я думаю, що онлайн музичний формат несподіваний, цікавий, новий, я сподіваюся, креативний, і для всіх буде такий приємний. Ми представимо отак от в такому домашньому варіанті. Зачекай, це онлайн-формат на час карантину буде, чи як? Ну, безумовно, ми ж не можемо робити там концерти чи виступи на стадіонах. Це тільки Верховна Рада може на стадіоні збиратися. Так, я так розумію, що якраз ви маєте зібратися в залі, тому що на стадіоні це не варіант. Ти знаєш, я теж так вважаю, але я тобі скажу відверто, я тут прихильник здорового балансу. З одного боку регламент і Конституція, з другого боку мають бути прийняті закони, які продовжують життєдіяльність і допомагають країні. Нам тут, знаєш, це той момент, коли ми маємо знайти таку мудрість державницьку і знайти таку середину золоту, в якій з одного боку ми би не попирали Конституцію і будь-який закон потім Конституційний суд би не відмінив, а з другого боку, не заблокували будь-яке рішення Верховної Ради карантину. Я сподіваюся, ми його знайдемо якомога швидше. Так от, хотів тебе ще запитати про музику. Коли все-таки чекати нову пісню? До речі, там ти за часом слідкуєш, бо мені ще на Шустера сьогодні їхати. От ми вже встиг. Останні два запитання. Коли чекати давай, нову пісню? Ти знаєш, ми подивимося. Я хотів би зараз все-таки зосередитися на такій більш дієвій допомозі і державі, і конкретно людям в боротьбі з епідемією, а паралельно допомагати і піснями. А час для випуску нових пісень теж з'явиться. Не виключно, що скоро в цьому онлайн-форматі, про який я говорив, я представлю прямо отак з дому під фортепіано якусь нову пісню. Ми написали багато пісень, більшість пісень, до речі, таких, знаєш, традиційних океанівських, про кохання, про стосунки між чоловіком і жінкою, про внутрішні переживання. Але є декілька... Про політику не писав нічого, якась там боротьба? Є одна пісня, яка для мене особливо дорога, вона так і називається «Добровольці». Вона про наших добровольців і волонтерів, які повертаються додому після фронту, і про їхнє непросте життя. Особливо зараз, коли я відчуваю, що, на жаль, з'явився чомусь такий тренд, сподіваюся, що це випадковість, але боюсь, що ні, знаєш, такої дискредитації добровольців і волонтерського всього середовища. Це дуже небезпечна річ, я буду рішуче боротись проти цього, і треба підтримувати тих, хто в 2014-2015 році фактично, ну, не просто підставив під плече, без кого би наша сьогоднішня ситуація була набагато складніша.
І от я написав пісню про них і для них. Це, мабуть, та єдина соціальна пісня, яка так чи інакше буде в альбомі. Ти зараз, ну, просто коли відповідаєш на запитання, дуже відчувається, коли ти говориш про політику і про музику. І відчувається, що музика тобі набагато приємніша. Тобі не хочеться ну, все, так для все всіх, кинути? Послухай. Тобі не хочеться всіх. Кинути цю політику і повернутися назад? Ти розумієш, я тобі відверто скажу, безумовно, творчість – це кохання. Воно є приємне. Але я тобі задам питання. А коли люди йдуть, знову-таки, про цих добровольців на фронт, для них це приємно? Ти думаєш, вони туди йдуть від радості чи отримуючи внутрішнє задоволення? Ні. Ну дивись, багато вони людей... Вони йдуть, тому що в них немає іншого виходу. Ні-ні, дозволь я закінчу. Дуже багато людей в парламенті, їм подобається це. Вони з року в рік переобираються. На фронт не дуже знаєш, приємно йти. Ти знаєш, моя задача привести до політики, я вже розказав, фахових, порядних людей, яким подобається робити роботу, а не подобається боротись за владу. Мені хотілося б, щоб я своєю маленькою, але скромною працею і там, не знаю, роль в українській політиці в першу чергу спричинився до того, щоб ми змінили правила гри в українській політиці. Тому що ті, про кого ти говориш, вони насправді паразитують на всьому українському суспільстві. Так, у них є драйв, у них є ентузіазм. Часто вони, знаєш, розумні люди, але вони настільки цинічні, і настільки, ну, це ти зараз про кого? Сказав, зачекай, так. Зачекай. Це ти зараз вони, у них насправді більше нічого нема в житті, крім цього. І вони тримаються кігтями за цю владу і насправді цементують свою цілоклановість і цю кругову поруку, яка насправді створює потім олігархію, слабкі інституції. Політика повинна бути державною службою і волонтерством, як і будь-яка інша справа. Політика – це не є щастя. Політика – це є робота, як на благо інших. І ти, безумовно, маєш, в тому числі, для того і придумали в демократії обмежені в часі терміни, щоб люди приходили, віддавались наповну, робили свою місію, передавали естафету далі. І так має відбуватися. А клани, які десятиліттями керують країною, вони вже докерувалися до ручки. Фактично, ми зараз знаходимося перед вибором. Або старі політики, яким ніхто не довіряє, і чиї цинічні методи ну, не дали жодного результату, або нові обличчя, за якими нема нічого, крім нових облич. І дуже часто нема ні професіоналізму, ні досвіду в конкретних речах. Насправді не можна шарахтись від одного до іншого. Нам потрібен баланс. Нам потрібні професіонали, в першу чергу, які знають, що і як робити, але в яких не брудні від старої політики руки. От таких, я вважаю, і моя задача, і задача голосу, приводити, об'єднувати і надихати. Давай на цьому закінчимо, тому що у нас закінчився час. Дуже дякую тобі, дякую. Що був дякую сьогодні. Дякую вам, ціную. Дякую за все, що ти робиш для української політики. Ну, я сподіваюсь, разом всі зараз об'єднаємося і зробимо хорошу справу для країни, в тому числі в цей дуже непростий момент. І я впевнений, що якщо ми будемо разом, ми все одно переможемо. Рано чи пізно настане новий день, і ми в цьому новому дні знову посміхнемося. Все, дуже тобі дякую. Дякую, що взяв участь в нашому прямому ефірі. Давай, пока. Дякую вам.